Час новин на відкритому у студії Руслана Козиряцька. Вітаю вас і про події п'ятниці очима наших журналістів. Дивіться далі випуску. Христос народився. Християни західного обряду 25 грудня відзначають Різдво. Хоч ковзани одягай, ожеледиця та дощ перетворили тротуари Дніпра на суцільний каток. Нарешті з нормальним водопостачанням. У Кам'янському завершили капремонт водоводу. Реєстрація на пробне ЗНО стартує 5 січня. У 2021 році воно здорожчає. Свято біля дому. У Дніпрі оголосили конкурс на найкращий прикрашений будинок. На переможців чекають подарунки. І тепер про це та інше більш детально. Христос народився. Християни західного обряду 25 грудня відзначають Різдво, радіють народженню Сина Божого. У цей період католики і деякі протестанти згадують своїх святих. Цей час називається Октавою Різдва. З 2017 року в Україні цей день офіційно державне свято, однак у 2020-му корективи у святкування внесла пандемія. Зокрема, у Ватикані різдвяну месу розпочали раніше, а у Дніпрі літургію провели в 4 заходи, аби не було скупчення вірян. У святкування католицького Різдва цьогоріч внесла корективи пандемія. В Ватикані папа Франциск розпочав месу раніше звичайного через те, що в Італії комендантська година. Базиліка святого Петра, де проходила служба, була майже порожня, а в собор допустили не більше сотні вірян. Понтифік зачитав послання Граду і Миру, цьогоріч не виходячи на балкон. Площа також була незвично порожньою. В Італії загальнонаціональний карантин, тож мільйони вірян по всьому світу слухали промову онлайн або по радіо. Господь Бог приходить до світу як Син, щоб зробити нас синами Божими. Яка дивина! Сьогодні Бог об'являється в чудесний спосіб, щоб сказати кожному із нас: «Ти є чудом». В українських храмах, зокрема у Дніпровському костелі Святого Йосипа, у день Різдва служили 4 меси, щоб уникнути скупчення вірян. З огляду на здоров'я і безпеку людей воно є потрібне, і цих всіх вказівок, правил потрібно дотримуватися, і ми це робимо. Збільшили кількість служб Божих, і в даний момент ми правимо, наприклад, в суботу ввечері 2 нічні, і сьогодні в нас також є 4 служби Божі, а так як наша парафія нараховує 250 приблизно реальних християн-католиків, котрі приходять в кожну неділю, то, безумовно, місця вистачає. Серед прихожан і Едуард. Чоловік православний християнин, але має серед парафіян друзів. Каже, радіє, що вже 3 роки католицьке Різдво – державне свято в Україні. Щоб потішитись разом з ними, відчути радість Різдва. І мені дуже подобається, що зараз їх 2, і для людей є можливість не один раз згадати про щось вічне, а 2. От, тому я тішуся і з цього на це Різдво, і те, що буде. Найбільше, хто засмутився обмеженням через ковід, це соліст африканського хору при костелі Альберто Сілва. Хлопець каже, щороку для нього його хору участь у різдвяній месі – заряд натхнення на весь рік. Ну, із-за коронавірусу, к сожалению, ми вже не спіли сьогодні, не вчорашні. Ну, обычно, когда это большой праздник, у нас вообще есть 2 большой хор. Украинский хор и африканский хор. Слава Богу, здоровье есть. Ну, посмотрим, наверное, следующий год будет лучше, чем этот. Християни західного обряду святкуватимуть Різдво 8 днів – з 25 грудня по 1 січня. Протягом цього часу у католиків та деяких протестантів також прийнято згадувати всіх святих. Руслана Козиряцька, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Ожеледиця та дощ зранку перетворили дороги Дніпра на суцільну ковзанку. Особливо складною ситуація була у дворах. Стежки посипали піщано-соляною сумішю тільки десінде. Не краще було і на центральних вулицях міста. Не тротуари, а дзеркало. Пересуватися Дніпром було просто небезпечно, розповідали дніпряни. Водії ж зі свого боку скаржилися на ускладнення руху.
Синоптики попереджали, але негода застала місто, як завжди, зненацька. Якщо автомобільні дороги Дніпра зранку були переважно розчищені та посипані піщано-соляною сумішю, то тротуари перетворилися на ковзанку. Щоб пройти власним двором, дехто витратив по 15-20 хвилин. Вся дорога, я зустріла тільки пару міст, де було посипано. Вот, все остальное лично у меня во дворе, там невозможно идти. Постоянно подскальзывалось, и было страшно, что сейчас просто разобью себе все, что можно. На подъеме было, то там складно так. То, що посипано мало де. По вулиці Фабра зараз підіймався, то там складно було. Не переливки було сьогодні і автомобілістам, і пішоходам. За 5 років роботи у таксі, каже Валерій, доводилося працювати у різних умовах. Однак сьогодні радив усім по можливості не ризикувати та відкласти справи. Машина була вся замерзша, покрилась коркою. Я її відпарював, мабуть, минут 20. Во дворах дуже скользко. Дуже скользко, що ходити, що їздити. По центральним вулицям дороги більш-менш розбиті, але все одно грязно, мокро, неприємно. У лікарні імені Мечникова сьогодні і самісінького ранку приймали постраждалих від негоди. Привозили містян з поламаними кінцівками. Багатьом з них, кажуть лікарі, доведеться робити операції, а потім приблизно місяць провести у гіпсі. Якщо сьогодні був би робочий день, травмованих могло бути вдвічі більше. В Рошині больних в основному з травмами верхньої і нижньої кінечності, перелома в голеностопному суставі і перелома в кості передпліччя. І два пацієнти з переломом ключиці. В середньому з цих 10 випадків можна сказати, що 20%, які требують оперативного вмешательства. Тим часом у міськраді, кажуть, комунальники працювали усю ніч. За інформацією департаменту благоустрою та інфраструктури, фахівці висипали на дороги більше 2000 тонн піщано-соляної суміші і 17 тонн солі. Здебільшого приділяли увагу мостам, шляхопроводам, підйомам і спускам. Отже, проїхати там було можна. Сложності були очистити машину, а так, в принципі, я їхав спокійно, як і всі, тому проблем на дорозі не було. Основні дороги, як це, посипані, ну, як мінімум. А там далі. Що успіли? Значно складнішою ситуація була на дорогах за містом. На трасі Дніпро-Кривий Ріг трапилося кілька ДТП. Зокрема, водій фури «Нова пошта» не впорався з керуванням на слизькій дорозі і вилетів у кювет. Рух на ділянці деякий час був ускладненим. Отже, найбільше сьогодні пощастило тим, хто залишився вдома і за примхами погоди міг спостерігати з вікна власної оселі. Юлія Демченко, Василь Самовар, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Вода без перебоїв та водовідведення без проблем. У Кам'янському завершили реконструкцію мережі водопостачання для двох житлових будинків – номер 17 та номер 18 на вулиці Гастело. Раніше люди мали чимало проблем з водопостачанням, тепер, сподіваються, про них забудуть. Мешканці двох житлових будинків номер 17 та 18 по вулиці Гастело у Кам'янському багато років поспіль мали постійні проблеми з водопостачанням. Мережі збудували для обслуговування санаторію «Дніпровський». Утім, згодом комунікації застаріли, санаторій перестав функціонувати. І люди залишилися сам на сам зі своїми проблемами. Юрій Колів мешкає в одній з багатоповерхівок понад 16 років. Каже, за цей час втомився від проблем з водопостачанням та водовідведенням. Проблеми були в тому, що постійно забивалась каналізація. Это основная проблема. Без воды, да, сидели с момента отключения санатория. Естественно, да. То есть раз 5-6 раз за год. Це до 5 днів не було води. Мешканці звернулися по допомогу до керманичів Кам'янського. Фахівці розробили проєкт реконструкції водоводу та каналізаційного колектору. Будівництво вже завершили і тепер, запевняють у міськраді, мешканці двох будинків по вулиці Гастело про багаторічні проблеми забудуть. Протягом цього року проводилися роботи, було заново підключено будинки до центрального водопостачання міста. Та також зроблено, збудовано самопливний каналізаційний колектор, який збрасує стоки вже в центральну каналізаційну мережу міста. Протяжність водоводу десь 270 метрів. Тобто, виходить, врізається в тисячку в трубу, заходить в цей дом, в домі стоїть насосна станція, яка подає воду в цей дом і перекачує в слідуючий. Місцевий мешканець Юрій Колів каже, вже встиг відчути позитивні зміни. Нашого мера вибрали на другий срок. Не буду говорити спасибо, не спасибо, але скажу, що він на своєму місці стоїть. Це дійсно людина, який при його управлінні
Город преобразился, это я вам скажу 100%. Собственно говоря, здесь перемены тоже к лучшему уже ощутимы. Юлія Демченко, Євген Куденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Від сьогодні у Дніпрі змінили кінцеві зупинки 35-го та 38-го автобусів. Про це повідомили в департаменті транспорту Дніпровської міськради. Такі зміни через те, що маршрутки замінили на великі машини, відтак вони не можуть проїжджати від вулиці Володимира Великого до Успенської площі. Де тепер зупинятимуться 35-й і 38-й автобуси, наша Галина Гусак розкаже. У 38-го автобуса кінцева зупинка тепер на вулиці Глінки, поблизу 12-го будинку, а не на Успенській площі, як це було донедавна. Водії кажуть, задоволені. Зручніше тим, що заїзд. Заїжджаєш, як був 38-го, він же заїжджав під мост і там між машинами, возле цирка. Там же ж не проїдеш просто, в час пік взагалі не проїдеш. А сюди все-таки зручніше, намного, і людям зручніше. З центру не туди бігти, а тут все на місці. Пасажири 38-го автобуса, яких ми питали, на зміни теж майже не нарікають. Я не скажу, що намного хуже стало. Просто привикнути треба, то, що перекидують остановки, а так, щоб хуже, недалеко перенести. Ага, дуже плохо. І ти тепер ще й неізвісно, куди йти треба. Ну, зараз буду шукати, що робити. Зміни торкнулися і 35-го маршруту. Віднині кінцева зупинка автобуса, який курсує з Придніпровська, на Успенській площі. Ми працювали на 38-му маршруті. То, що нам, для нас тут тупик не помінявся ніяк взагалі. Без різниці. Деяким пасажирам вже більше подобалось колишнє місце кінцевої – біля ТРЦ. В принципі, удобніше було возле Мосіті, коли все рядышком і все швидко. Кінцеві зупинки 35-го та 38-го маршруту змінили, тому що відтепер там їздитимуть лише великі автобуси, пояснили у транспортному департаменті Дніпровської міськради. Це пов'язано із заміною рухомого складу на машини великої міськості та неможливістю через це проїзду від вулиці Володимира Великого до Успенської площі. Загалом у Дніпрі людей перевозять понад 300 великих автобусів. А вже за рік, запланували у міськраді, маленьких маршруток не буде зовсім. Галина Гусак, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». Безкоштовний сир лише в мишоловці. Так фінансові експерти застерігають людей від інтернет-шахраїв. Кажуть, останнім часом оборудок з банківськими картками побільшало. І переважно ошукують не літніх людей, а активних користувачів інтернету, виманюючи особисті дані. Схема проста. Шахраї телефонують від імені Служби безпеки банку і погрожують блокуванням картки. Експерти у свою чергу зауважують, банківським працівникам не потрібна ваша участь для захисту картки. Тож, коли підозрюєте, що справа нечиста, сміливо закінчуйте телефонну розмову. Блокировка карти – це не смертельний приговор. Як заблокували, так і розблокують. Це важливо розуміти. Следующий момент. Якщо виникає сумнення, що вам дзвонить сотрудник банку, вам поступило смс, ваша карта буде заблокирована на 62 дні, позвоніть по таким-то номерам. Ніколи не дзвоніть по цим номерам, це номера мошеннические. Один, єдиний настоящий номер клієнтської підтримки вашого банку є на обратній стороні вашої карти. Неважно, який це банк, він завжди там буде. Встиг перед смертю зупинити автівку. У Дніпрі водієві маршрутки стало зле за кермом. Він встиг зупинити автомобіль і помер. Трагедія сталася в районі Донецького шосе на вулиці Березінській на 136-му маршруті. Медики швидкої довго не могли потрапити в салон мікроавтобуса через щільний трафік. Щоб перекрити рух, довелося викликати поліцію. А коли лікарі все ж опинилися всередині авто, то довелося констатувати смерть водія. Поліція встановила особу померлого. Ним виявився 50-річний дніпрянин. Обставини трагедії встановлюють правоохоронці. Вогонь та феєрверки на Старомостовій площі Дніпра. Там сьогодні горів зоомагазин. На щастя, тваринки не постраждали. Всередині були лише спеціалізовані товари. Рятувальники за лічені хвилини загасили полум'я. Попередньо причиною займання стало коротке замикання.
Плюс 506 – стільки нових випадків ковід на Дніпропетровщині за минулу добу. Про це повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше заражених у Дніпрі, Кривому Розі, Новомосковську, Нікополі та Жовтих Водах. В Україні ж за попередню добу здіагностували понад 11 тисяч інфікованих, за даними МОЗ, в антилідерах – столиця Харківська, Одеська, Київська та Запорізька області. Щодо вакцинації населення, то очільник МОЗ вже підписав дорожню карту. Щеплення буде добровільним. Міністерство охорони здоров'я також розробило загальний логістичний сценарій для імунізації населення від COVID-19. Імунізація буде проводитися на базі існуючих кабінетів і пунктів щеплень. Станом на грудень 2020 року в Україні є в наявності 11 346 пунктів щеплень. Крім того, будуть створені відповідно мобільні бригади з імунізації за умови забезпечення всіма необхідними засобами для здійснення вакцинації. Мобільні бригади в усіх регіонах здатні здійснювати близько 190 тисяч щеплень за тиждень. Вартість пробного ЗНО у 2021-му зросте. Ціна тесту залежатиме від регіону та коливатиметься від 195 до 255 гривень. Подорожчання послуги в Українському центрі оцінювання якості освіти пояснюють тим, що наступного року кількість тестувань значно зменшиться. Через карантин випускники та абітурієнти зможуть обрати лише один предмет, щоб перевірити свої знання. Реєстрація на пробне ЗНО стартує вже 5 січня і триватиме до 19 січня 2021-го. Пробне тестування відбудеться 10 квітня. Швидко та з комфортом у Дніпрі після капремонту запрацювало Лівобережне управління соціального захисту. Замість тісних кабінетів там тепер open space – відкритий офіс, а черги – лише в онлайн-форматі. У будівлі оновили ганок, санвузли, облаштували дитячий куточок, а відтак, поки батьки оформлюють документи, діти не нудьгуватимуть. Лівобережне управління соціального захисту обслуговує 125 тисяч мешканців індустріального, Амур-Нижньодніпровського та Самарського районів. Цьогорічний ремонт вперше за останні 20 років. До ремонта, когда еще здесь было старое здание, было очень удобно, были очень тесные темные коридоры. После проведения ремонта стало очень просторно, светло, очень комфортно. Очень удобно сейчас стало для посетителей. Существует электронная очередь. Человек может взять электронный талон и в комфортных условиях ожидать свою очередь к специалисту. Комфорт для усіх. В індустріальному районі Дніпра капітально оновили амбулаторію номер 2. Тепер тут зручно і лікарям, і пацієнтам. У медзакладі реконструювали вхід та збудували пандус. У приміщенні також замінили комунікації, каналізацію, вікна та двері. Оздоблюючи коридори, врахували необхідні елементи безбар'єрності. Зокрема, облаштували тактильні позначки. Привели до ладу й кабінети лікарів та санітарні кімнати, а також оновили меблі. Гроші на реконструкцію виділив Світовий банк, а коштом міського бюджету придбали обладнання та комп'ютерну техніку. После ремонта, реконструкции нашей амбулатории очень комфортно работать в условиях отремонтированного. Новая мебель, очень приятно и нам, и пациентам. То есть пациенты приходят довольные. Некоторые считают, что это частная амбулатория, но убеждаются, как бы видя врача своего, что они попали туда, куда нужно. Зберігають тепло в приміщеннях, сприяють звукоізоляції та автоматично зачиняють двері. В обласній дитячій лікарні встановили дверні доводчики. Зробили це завдяки благодійному проєкту дніпровського підприємця. Щоденно через приймальне відділення медзакладу проходить до 1000 людей, тому доводчики підібрали не побутові, а професійні. Загалом таке приладдя вже поставили у 8 закладах Дніпра. Подробиці дивіться у сюжеті. Через приймальні обласної дитячої лікарні щодня проходить до 1000 людей. Але двері зачинялися не завжди щільно. Тому всі зраділи, коли на двох поверхах медзакладу встановили дверні доводчики. Користуватися дверима стало набагато комфортніше, кажуть відвідувачі та медперсонал. Закривається хорошо і... Хорошо, что она закрывается сама, то есть она задерживается, то есть можно успеть пройти, как бы. Ну, мне кажется, эти потяжелее. А так, вроді, нормально все. Коли сама закривається, звісно, удобно, коли ти особливо спішиш. Задоволений і завідувач приймального відділення дитячої лікарні Ігор Майденко.
Каже, і двері тепер не грюкають, і вітер не гуляє коридорами, як було раніше. В період пандемії многі двері закриваються і працюють не в штатному режимі, тому наше відділення є найбільш прохідним. Как минимум здесь проходит от 800 до 1000 человек в сутки. Поэтому доводчики крайне необходимы и нужны. Експерт з безпеки Сергій Ковалевський понад 10 років займається меблевою фурнітурою. Для нього встановити дверні доводчики – справа проста. На все про все витрачає десь годину. У результаті двері легко відчиняються і так само закриваються. Доводчики – такий елемент, який дуже допомагає зберігати тепло в приміщенні в зимній період часу, зменшити шум від вхідних дверей, які закриваються, відкриваються. Тобто, коли людина виходить, посетитель, або це врач, або хтось ще може бути, за ним автоматично сама двері закривається. Сергій розповідає, благодійний проєкт задумав торік. Як може, допомагає лікарням і дитячим садкам. Обласна дитяча лікарня стала черговим об'єктом, де з'явилися зручні дверні доводчики. Це вже восьмий об'єкт, на якому ми встановили безплатні доводчики. І, скажімо так, радують тепер посетителі, що двері самі можуть закриватися. Не потрібно бігати, постійно кричати, що закройте двері за собою, як це звичайно відбувається в багатьох громадських містах. Протягом року завдяки благодійному проєкту дверні доводчики встановили в 5 дитячих садках, центрі матері і дитини імені Руднєва та медичному ліцеї. Є плани і на рік 2021. В'ячеслав Куліш, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Свято біля дому. У Дніпрі стартував конкурс на найкраще оздоблення подвір'я чи квартири. Учасниками можуть стати ОСББ та житлово-будівельні кооперативи. Для участі потрібно прикрасити під'їзд, прибудинкову територію чи власну оселю, зробити фото і розмістити його у Фейсбук. І позначити в сторінку «Простір самоврядування». Конкурс триватиме до 30 грудня. За кількістю лайків виберуть по 5 переможців у кожному районі Дніпра. Міськрада підготувала 4 десятки подарункових наборів. До змагань вже долучилося понад 12 об'єднань. Ми зараз анонсуємо конкурс для кращого обрання свого під'їзду будинку. Всі бажаючі, хто вже прикрасив будинок чи під'їзд або хоче прикрасити, всі ОСББ ЖБК можуть відмічати фотографії і в нас в публікації. Всім там буде близько 40 переможців, і у нас будуть такі невеличкі презенти головам управлінь, там термокружки, термоси, настінні годинники. Не лише з цукерками та смаколиками маленьких кам'янчан привітали із зимовими святами. У театрі Лесі Українки дітям із малозабезпечених родин передали подарунки і показали новорічну виставу «Лускунчик». Свято організували за всіма карантинними правилами. У театрі Лесі Українки маленьким кам'янчанам влаштували новорічне свято. У міськраді Кам'янського кажуть, зважаючи на карантин, вирішили святкувати двічі і таким чином зменшити кількість людей у залі. Це вже другий захід, перший був 18 грудня, це вже другий етап. І сьогодні у нас будуть на сцені нагороджені багатодітні сім'ї і дітки обдаровані, які також з пільгових категорій, яким будуть вручені подарунки саме за те, що вони мають певні досягнення в навчанні. Одна з нагороджених – Христина. Дівчинка вже 10 років займається танцями та співає. Каже, виступає на всіх міських концертах. Подарок, чесно, не знаю, сама ще не смотрела, держу інтригу для себе. Я часто виступаю по приглашенню нашого мера, а також на конкурсах і соревнованнях не нашого міста, також по області і бували по Україні. Після урочистостей і подарунків дітям показали виставу «Лускунчик» – новорічну історію про добро, дружбу та дорослішання. Он кухонь для тебя. Тебе нравится наш подарок? Очень, папочка. І хоч казка здебільшого для маленьких глядачів, до душі прийшлася і дорослим. Маса емоцій, ребенку дуже подобалось. Спектакль дуже подобався. Вона звернула увагу на мишей, на мишиного короля. Вот. І взагалі ми часто ходимо в театр. Їй дуже подобається представлення. І Золушка, найлюбіший, і как бы, Щелкунчик. На Щелкунчики ми перший раз на самом деле. Но ей очень понравилось. Я видела глаза восхищения. И спасибо большое всем актерам и те, кто нас пригласил. Мы очень довольны. Да, детки? Да. Інна Таранець, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».
Історія міста у міні-скульптурах. У Дніпрі з'явилась вже третя бронзова пам'ятка «Марафонець Дніпра». Побачити її можна вже на фестивальному причалі. Це скульптура бігунки, яка впевнено рухається до перемоги. Творці пластики кажуть, той, хто до неї доторкнеться, обов'язково отримає бажане. Поруч із бронзовою композицією табличка з QR-кодом, його можна читати за допомогою смартфону. І потім отримати додаткову інформацію про історію скульптури. Забаром у місті з'явиться ще 5 маленьких композицій. Їх присвятять видатним особистостям та подіям, які пов'язані з історією Дніпра. Ми дуже раді, що такий символ бігового рухання з'явився на набережній нашого прекрасного міста. Ми таким образом напоминаємо людям про те, що заботитися про своє здоров'я, займатися фізичною культурою і спортом – це совершенно правильна річ, найкраще вложення в себе, в своє майбутнє. Дніпро – це не тільки промислове місто, це і дійсно туристична принада. Це туристичне місто, в якому можна подивитися дуже багато цікавого. І, наприклад, ось такими міні-скульптурками ми показуємо, що Дніпро – то різноманітне місто. Попереду ще 5 міні-скульптурок цього року, і ще дуже багато наступного, тому проєкт буде жити і буде дуже багато цікавого. Такими були новини на цей час. Якомога більше вам позитивних емоцій, добрих новин і святкового настрою. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь з відкритим, не перемикайте, бережіть себе і хай щастить! З Різдвом!